Благоустрій Малоголосківського парку. Комунальники «Зеленого Львова» спільно з працівниками управлінської компанії «Лев Девелопмент» завершили масштабне розчищення цієї відпочинкової зони у обіцяний термін. Тепер їхнє завдання – підтримувати чистоту і порядок території. Не стали на заваді тутешнім робітникам і негаразди, як от сезон злив та повалені негодою дерева. Нині ж тут косять траву. Ми тут почали робити, я говорю, де я купав, Боже, то тут пройти не можна було, тут страшне ще робило. Я рахую, зробив ля-ля. Водночас у Малоголосківському парку облаштовують нову зону для дитячих ігор. Вхід до майбутнього майданчика уже охороняють скульптури персонажів з культової серії анімаційних та повнометражних фільмів про трансформерів. Їх виготовив відомий скульптор Антон Лубій. Та й на цьому представники управлінської компанії «Лев Девелопмент» зупинятися не збираються. Дуже багато цікавинок в тому парку заплановано. Для дорослих людей району Малоголосківський, Підголоску, для дітей, для фізичного відпочинку. Це не будемо всі секрети зразу розкривати, але буде цікаво. Таким чином, з рясних хащів Малоголосківський парк перетворюється не лише на відпочинкову зону, але й на територію для розвитку місцевих мешканців.